Як кажуть вчені, вони знають про космос більше, ніж про океан. Тож у певному сенсі більшість істот, що ховаються під товщею води, можуть бути натуральними прибульцями. Адже близько 90% з них нам досі невідомі. Ті ж, про яких я вам сьогодні розповім, адаптувалися до свого середовища з особливою пристрастю. До вашої уваги добірка найдивніших підводних мешканців. Риба, яка виглядає як хижак, морська собачка щуча. Ця рибка може похвалитись величезним зубастим ротом, яким безсумнівно може володіти тільки хижак. Рибка має досить страхітливий вигляд. До того, як цей морський мешканець відкриває рот, його зовнішність не особливо відрізняється від зовнішності звичайних риб. Хоча у нього є дивні зморшкуваті щоки, як у старого. Але варто цій собачці відкрити пащу, як вона перетворюється на страхітливого монстра, який готовий вас проковтнути. Морська собачка щуча – неймовірно територіальна істота. Риби використовують свої гігантські пащі під час зіткнення одна з одною. Хоча їхні бійки чимось нагадують зіткнення двох парашутистів. Може здатися, що цих істот дістали з дна ударного кратера якоїсь чужої планети. Проте вони мешкають на Землі, а точніше в глибоководних каньйонах недалеко від Каліфорнії. Хижі тунікати – вони ж покривники, схожі на м'ясоїдні рослини-мухоловки, але живуть у морських глибинах. Вони закріплюються на дні і спокійно очікують, поки здобич, яка нічого не підозрює, пропливе поруч з їхньою роззявленою пащею, що світиться. Щойно здобич наближається, тунікат одразу ж хапає її. Крім того, що вони виглядають як позаземні форми життя, вони також мають властивості давати потомство без спарювання з іншими особинами. Тобто є гермафродитами. А от поглянувши на цю істоту, відразу не розбереш, це рослина чи тварина, а може взагалі неживий предмет. Насправді це килимова акула, яка отримала таку назву через схожість з килимком. Хоча цей килимок має зуби і може боляче вкусити. А ось іще один цікавий екземпляр. Оселедцевий король чубатий є найдовшою кістковою рибою у світі. Яка довжина цього гіганта? Наприклад, у 1996 році в Каліфорнії американські військові зловили 7-метрового оселедцевого короля, витягнути якого з води виявилося завданням не з легких. Ці гіганти дуже рідко зустрічаються, а більшість з тих, кого вдається виявити, вже мертві. Мабуть, саме ця істота стала прообразом легенд про морську змію. Страшне морське чудовисько. Пурпуровий австралійський багатощетинковий черв, також відомий як черв бобіта, може виростати до 3 метрів завдовжки. Полює на свою здобич найжахливішим способом. Заривається в морське дно, залишає на поверхні невелику частину свого тіла й чекає на жертву. Використовуючи свої антени, черв відчуває здобич, що проходить повз нього. Швидко захоплює її своєю сильною м'язистою глоткою і розколює рибу надвоє. Ця жива істота з не найпривабливішою зовнішністю отримала назву крапчастий звіздар. Така назва викликає асоціації з якою-небудь дрібною яскравою рибкою з великими очима. Проте ця риба зовсім не така. Більшу частину свого життя ця риба проводить, зарившись у мул на дні, поглядаючи знизу за всім, що рухається поблизу. Крім того, у неї є особливі органи над очима, які можуть виділяти електричні розряди. Акули в принципі не дуже привабливі, а ця і зовсім виглядає страшенно страшно. Акула-гоблін або акула-домовик.
Вона доводиться далекою родичкою великим білим акулам, але має абсолютно дивний вигляд. В'яле подовжене тіло, великий закруглений хвостовий плавник і вишенька на торті, моторошна носата морда з висувними щелепами. Через такий неординарний зовнішній вигляд і невловимість у цих рибин учені довго сперечалися над їхньою систематикою та еволюційною історією. Ви не повірите, але ця риба названа на честь свого масивного рота і щелепи, які допомагають їм ковтати здобич цілком. Великорот. Вони можуть вирости до 180 см завдовжки. А їхні величезні роти дають змогу полювати за здобиччю, яка більша за них самих у кілька разів. Орієнтуватися на великих глибинах в умовах непроглядної темряви та надмірного тиску рибі допомагає бічна лінія, що складається із серії опуклих трубок замість отворів, як це характерно для інших риб. Риба-жаба. Вони бувають практично будь-якого кольору і текстури, які тільки можна уявити. Незалежно від їхнього зовнішнього вигляду, у всіх видів риб-жаб є одна спільна риса – їхній дивакуватий спосіб пересування. Вони можуть відмінно плавати, але більшість із них у прямому сенсі ходять по дну на грудних плавцях. Їх кінцівки не просто схожі на руки. У них є суглоб, що нагадує лікоть. У 2005 році експедиція, яка досліджувала Тихий океан, виявила на глибині понад 2000 метрів вкрай незвичайних раків, які були вкриті хутром. Через цю особливість, а також забарвлення, їх назвали краби Єтті. Втім, це було не хутро в прямому сенсі цього слова, а довгі пір'яподібні щетинки, що вкривають груди і кінцівки ракоподібних. За словами вчених, у щетинках живе безліч нитчастих бактерій. Ці бактерії очищають воду від отруйних речовин, що викидаються гідротермальними джерелами, поруч з якими мешкає краб Єтті. Також існує припущення, що ці ж бактерії служать для крабів їжею. А на цьому все. З вас палець вгору та підписка, а з мене наступне відео.